Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до подій, якими живе місто та область. Автопробіг на честь олімпійського чемпіона. У Миколаєві близько сотні містян проїхалися на своїх автівках. Прикрасили машини національною та олімпійською символікою. У такий спосіб люди кажуть: «Дякуємо за перемогу земляку Олександру Абраменку». 20-річний Антон старанно приклеює на заднє скло олімпійську символіку. Він один з перших відгукнувся на заклик про суботній автопробіг. Хлопець розповідає, побачив оголошення в соціальних мережах. Разом з друзями, спортсменами приїхали підтримати олімпійського чемпіона. Вирішили підтримати, так як ми теж причасні до спорту, ми займаємося автоспортом. І спортсмени спортсменам друзі. Поэтому мы в одном спортсмены и хотим нашего Николаевского чемпиона поддержать. Подякувати таким чином Миколаївському олімпійському чемпіону приїхали водії з Одеси та Херсону. Думали, що зробити, там яке поздравлення нашому другу Олександру. В итоге думаю, це ідеальне показання того, що Миколаїв гордиться чемпіоном і гордиться героями своїми. Не приховує емоції батько Олександра Абраменко. Він щиро дякує за віру у його сина. Я і Саші одразу перезвонив, говорю, от ребята предложили вот такой тон, говорит, это отлично, это молодцы, они просто-напросто. Передаваем привет большой. Я сразу согласился, конечно, потому что такая акция, она как бы мне не формальная такая, а очень приятно. Ніч на 27 лютого Україна буде зустрічати свого олімпійського героя у Борисполі. А от до рідного міста повернеться Олександр Абраменко до 1 березня. Він хоче швидше додому, просто-напросто поздравити іменно маму з днем рождения і відпочити. Колона з автівок у супроводі патрульної поліції рушила центральним проспектом, проїхалася містом. Кінцева зупинка у Корабельному районі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Фонди Миколаївського музею суднобудування та флоту поповнились новим експонатом. Раритетну картку закладу подарував Ротарі-клуб. Дату 23 лютого для передачі подарунка музею обрали не випадково. В цей день, 113 років тому, з'явився перший Ротарі-клуб у Чикаго. Організації позиціонують себе як неполітичні та нерелігійні. Займаються благодійною та соціокультурною діяльністю. На сьогоднішній день міжнародне движення Ротарі – це більше 1 200 000 чоловік, 32 тисячі таких Ротарі-клубів, як в Миколаєві, практично по всьому світу. Это самая крупная на сегодняшний день в мире неправительственная организация, целью которой является оказание благотворительной помощи, реализация социальных проектов. Передача різних експонатів до музейних фондів Миколаєва – традиція для Ротарі-клуба. Музею суднобудування та флоту подарували артефакт, придбаний з приватної колекції. Фотокартка 1916 року. Це фотографія, оригінальна фотографія 1916 року, там, де представлені полностью состав снарядного цеха завода «Наваль». То есть это период Первой мировой войны, это те николаевцы, вот наши с вами земляки, которые в это время трудились на заводе «Наваль». Много женщин, естественно, это военное время. Музей суднобудування та флоту – єдиний в Україні. Побачити експозицію часто приходять гості міста. Завідуюча закладом розповідає, таке поповнення для фонду важливе. Унікальна фотографія тим, що там зображен снарядний цех заводу «Наваль». Но на фотографії лица жінок. Тобто для многих, у многих це визове недоуміння. Але все об'яснимо. Перша світова війна, коли чоловіки йшли на фронт, в нашій історії таке повторялось не раз, жінки займали їх місця. Експозиція музею побудована в хронологічному порядку, тож світлину розмістять відділі Миколаївського суднобудування кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось вже о 8-й. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв та прокидайтесь разом з програмою «Новий день».